нація, народна, скажімо так. От, ну що Хрущов зробив? Хто старший пам'ятає, він зробив, розділив партійні керівні органи на місцях, на сільські та міські. От. Так, власне кажучи, він створив... Промислові. Промислові, так, так, так. Промислові сільськогосподарські. Сомнаргози. Сомнаргоз, раднаргоспи це... До речі, чому були створені раднаргоспи? Пізніше. А чому? А раднаргоспи були, первинна ідея була така, що на випадок ядерної війни, коли зникне централізоване управління, буде перервано, а залишиться певні цілісні структури, певні регіони з управлінням, які зможуть далі функціонувати. Отака цікава ідея. Ну, далі це все вже пішло, але повертаючись до промислових, так і сільськогосподарських райкомів, обкомів, ну, фактично, Хрущов інтуїтивно відчув, що потрібна двопартійна система. Ну, що це було нормально, буде краще, щоб от десь якась була конкуренція, щось десь крутилося, вони змагалися. І друге, от після 64-му році, після візиту до Швеції, от, в підслуханні є, звичайно, записані КГБ розмові Хрущова з Мікояном. Хрущов говорить Мікояну: «Анастас, ти думаєш, у нас соціалізм? У нас говно, а не соціалізм. А от в Швеції соціалізм». І через 3 місяці після цього його знімають. От, тому що якісь... А знаєте, у нього порухи були, ну якщо це гівно, то тут треба щось робити. От, значить, але робити, що робити, він, звичайно, не знав. Але номенклатуру знову почав би шерстити і міняти. От вона дружна, поки він не став робити якийсь соціалізм за шведським зразком, як він його собі уявляв, звичайно, не так, як воно там було, а так, як він собі уявляв. От вони його швиденько тоді і скинули. От, так от, мабуть, досить монологу, якщо буде запитання. Давайте запитання, це цікавіше, динамічніше зараз уже. Прошу, звичайно, будь ласка. Ви дійсно правильно сказали про створення раднаргоспів. Були ліквідовані центральні міністерства в Україні, зокрема. І ви задали питання, хто дав ідею Хрущову про цей прискорений комунізм. Ага. Я хочу, оскільки я свідок тих подій, нагадати, що якраз за Хрущова була надана дуже широка можливість розвиватися селу. Бо я вчився в Коломиї в технікумі, і там зі мною вчилися хлопці з сіл. І я дуже добре пам'ятаю ці часи, коли вони могли собі пошити убрання нормальне, одягнутися, мештики. І дійсно село почало гарно жити. Але за цим пішла далі політична ситуація, що село почало вже не підкорятися тим партійним органам, і тоді Хрущову сказали: «Микита Сергійович, у нас відроджується кулак, кулачество, з цим треба боротися». І от щоб боротися з цим кулачеством, було вигадане оте прискорене будівництво комунізму. Цікаво, це безумовно цікаво, хоча сам Хрущов в його десь о тих от поглядах, які він сповідував десь щодо села, щоб там було, що у селянина було, що поїсти і так далі, то це типовий представник правого бухарінського ухилу. Десь отак от. От, так от питання, хто йому це сказав про відродження куркуля? Це справді... Секретарі райкомів. Це хтось з найближчого оточення, саме
секретарі райкомів прискореного будівництва комунізму вигадати не могли. Про Кургуля так. Ні, ну це ясно. А це ясно. Так, прошу.